було сьогодні все ж таки гучно, доволі таки яскраво на тій території, яка називається Росією, а в БНР і в Білгороді, знову ж таки, якось їм там зовсім не скучно, як то кажуть, і кожної ночі до них там долітають чи то безпілотники, чи то їхнє феєричне ППО так працює, що завалює половину центру міста. І от сьогодні вночі також з'явилася інформація в місцевих телеграм-пабліках про те, що в Білгороді гучно, лунають хлопки, і навіть відповідні відео почали поширювати активно користувачі у соцмережах. Можемо подивитися, як це лунало, виглядало цієї ночі у Білгороді. Охохох. Ну так, трохи охохох, трохи було доволі таки гучно, але для Білгорода це вже, в принципі, якесь звичне явище. Якщо раніше це було щось таке дуже для них нове і, як вони вважали, напевно, одноразове, то цього разу це стається періодично, постійно, щось долітає, десь щось збивають, але навіть коли збивають, воно все одно долітає до своїх, скажімо так, пунктів призначення. Наразі невідомо, що було саме атаковано в Білгороді, що там вдалося знищити чи не вдалося знищити. Однак було гучно, і от відповідні відео і фото з цієї ночі це підтверджують. Що цікаво, вже, напевно, росіяни зрозуміли, що в Білгороді не буде спокійно і навіть не мають чому там надіятися на те, що може бути якось адекватніша в них ситуація і що там їхня влада російська щось зробить. Тому почали, як то кажуть, виходити з ситуації з того, що мають під руками. І от в Білгороді вже почали будувати укриття, зокрема встановлювати різні бетонні блоки на зупинках. Ось бачимо, як виглядають ці укриття. Чого б то вони робили ці укриття, знаєте, досить невідомо. Отак от виглядає лавочка, можна посидіти, послухати, як лунають ці нічні хлопки і, скажімо так, спостерігати за прекрасним видовищем у небі над Білгородом. Так от виглядають ці такі бетонні якісь величезні споруди. Напевно, після одних із минулих атак, де і були жертви, у Білгороді вирішили все ж таки, що краще хоча б зупинки чимось обладнати, для того, щоб росіяни не так сильно страждали від тої агресії, яку вони ж самі почали проти нашої України. Тож бачимо, що в Білгороді все ж таки готуються до того, що це все не завершиться, і не надіються на те, що стане спокійніше, чи на те, що російська влада якось почне вирішувати, скажімо так, цю ситуацію. Ні, просто будують укриття і от, як то кажуть, звикають до повітряних тривог на постійній основі. Зрештою, ми якщо поглянемо, власне, на ці укріплення навколо зупинок громадського транспорту у Білгороді, то можемо зауважити, що там такі невеличкі віконечка, бійниці є. Може, так готуються в Білгороді вже, власне, до протистояння на вулицях, до вуличних боїв, скажімо так, чи то за незалежність Білгородської Народної Республіки, повстання проти Москви. От можна використовувати дійсно ці зупинки, як якісь такі дзоти, фактично вогневі точки, опорні пункти, не знаю, ще навколо трохи траншеї викопати, і все буде виглядати абсолютно, скажімо так, класично для ведення позиційних бойових дій на вулицях Білгорода. Ну, воно додає, скажімо так, своєї специфіки, такої певної локальної Білгороду. Згодом може перетворитися на якісь туристичні об'єкти, коли Росія розпадеться. Це, власне, будуть такі пам'ятки архітектурно-історичного значення, скажімо так. Ну, нехай продовжують, нехай укріплюються, тому що справді бачимо, що надовго цей процес, власне, бавовни у Білгороді, цей фестиваль може роками тривати. Все залежить від самої Росії, від того, коли ж вони припинять обстрілювати Харків, українську територію з Білгородської області, оскільки ті вибухи, які лунають в Білгороді, вони мають свою логічну абсолютно причину. Оскільки з цього міста і з цього регіону ведеться постійно вогонь, обстріли ракетами Харкова, зокрема С-300 використовували, от напередодні готель у Харкові обстріляли, де цивільні якраз були поранені люди, в тому числі і закордонні журналісти. От і ніяк не доходить, власне, до російської влади і до значної частини білгородчан, що те, що відбувається в Білгороді, вони накликали на себе самі. Це абсолютно логічне продовження, власне, того, що тієї агресії, яка із Білгорода іде постійно.